З іншого боку, до Путіна приходять економісти і кажуть: Владимир Владимирович, у нас кришка, нам капець, у нас повний швах, тому що ми не знаємо, що робити. Але ж йому ж тільки що прийшли і сказали військові, що все добре. І людина каже: та слухайте, да що ви там не можете з вашим там бюджетом розібратися? Ну, думайте, що робити. Ви ж умні, ви ж там академії позакінчували. От сідайте і думайте, що робити. Мені не важливо, мені треба наступати і перемагати. Ну от і виходить, що людина з одного боку мріє про перемогу, і це його, до цього підштовхують ці оголтєли в Кремлі. З іншого боку, економісти кажуть, що да ні, треба зупинятися. І от у нього, знову ж таки, дисонанс. Тобто, чи наступати, чи все-таки послухати тих, хто говорить, що у нас ще трошечки і все завалиться. Ну і от